Це гра на нервах. Чим сильніші вони у вас, тим більше шансів дочекатися найкращої ціни, якщо шукаєте житло. А якщо його намагаєтесь продати, емоційні покупці – ваші головні жертви. І діяти треба швидко. Ціни нерухомості в Україні повертаються після літньої відпустки. І як їх змінив відпочинок? Сьогодні у фокусі огляду вартості нерухомості у грошах та цінах. Тож пожвавлення на ринку житла триває вже другий тиждень. Ціни зростають, і знервовані покупці та наполегливі агенції нерухомості – головні цьому причини. Та цей штучний ажіотаж не має тривати довго, бо з відпустки повертається не стільки ціни нерухомості, скільки криза нерухомості. Її фундамент з весни не зазнав жодних змін, вартість нового житла досі не відкоригувалася до адекватної. Кредити на купівлю квартир лишаються для українців поки далекою мрією, без них купуватимуть одиниці. І варто чекати і подальшого здешевлення оренди, особливо у столиці. Тут пропозиція втричі більша за попит. Знімати житло майже нікому. Час і головні клієнти на це житло – трудові мігранти. У Києві за такого стану економіки восени їх не чекають. Тож подальше падіння цін нерухомості вже на горизонті. Час подивитися на конкретні цифри, результати тижня в українських цінах нерухомості. Далі там скромна активність – плюс-мінус 1-2%. Спочатку столиця, тут найбільше зрушення в оренді. У регіонах ціни теж не змінювались більше, ніж на 2%. Окрім Херсона. Це місто цього тижня зібрало всі в Україні рекорди здешевлення та подорожчання одразу. Тут 14% ціни набрало однокімнатні лише за 7 днів. Водночас херсонські дво- та трикімнатні просіли найсильніше в Україні. І зараз ви бачите землі довкола найбільших українських мегаполісів. Після минулого тижневого ривка донизу зараз їх ціни поки у непевному стані. Одразу дешевшують і дорожчують залежно від регіону. Ну і це все щодо цього тижневого огляду вартості цін нерухомості. Далі подивимось на курси валют. Вихідні залишили їх без змін. В обмінниках курс долара стабілізувався лише в 10 копійках від офіційного. Давайте подивимось далі. 7,73 – середня ціна долара в українських обмінниках. Такою вона лишається від п'ятниці вже упродовж 4 днів. Євро теж без змін. Кращі ціни на валюти в регіонах. Для долара та євро тут найдорожча купівля і найдешевше. Дешевший продаж і в офіційних розцінках за вихідні теж без суттєвих змін. Ну і у світі тим часом побоюються другої хвилі економічної кризи. І тепер варто особливо слідкувати за здешевленням нафти. Це топ-індикатор здоров'я глобальної економіки. І чим нижче він опускатиметься, тим більше шансів, що побоювання стануть реальністю. За вихідні нафтовий барель скинув ще $1,5 ціни. Це в очікуванні фінансових звітів найбільших компаній планети. Плюс стартує час підбиття остаточних економічних підсумків червня. І, на жаль, у фінансовому світі не чекають надто позитивних цифр. Вдалий час знову, на всяк випадок, поміркувати над новими способами економії. Якщо маєте що розказати про власний досвід заощадження, контактуйте з грошами та цінами. А зараз я вам нагадаю, як користуватися нашим YouTube-каналом TVI. А для цього зайдіть за простою адресою youtube.com/tbi.ua/разом і натисніть зліва «Send message» і приєднайте до нього своє відео-повідомлення. Або надішліть нам імейли за простою адресою гроші-песик tbi.ua.